Зараз треба виконати таке завдання. Списати речення, які записані, і визначити, до якої частини мови належить кожне з них. І надписати. Прочитаємо перше речення: Випав сніг. Щоб дізнатися, яка це частина мови, давай поміркуємо. Про що йде мова? Я вже й підказала, що сніг. Ми знаємо, що це назва предмета, і тому це іменник. Підписуємо зверху ім. Не забудь, що це скорочення поставити крапочку. Сніг, що зробив? Яку дію він виконав? Випав. Це Дієслово. вгорі надписуємо. Дієслово, дієслово і скорочуємо. В цьому реченні ми визначили частини мови. Наступне. Білим килимом вкрилася земля. Про що ж де мова в цьому реченні? Про землю. Земля це назва предмета, відповідає на питання, що це іменник. Яку ж дію виконала? Вкрилася, це що зробила? Частина мови дієслово. Кирилася чим? Килимом це теж килим, назва предмета відповідає на питання, що і тому це буде частина мови? Іменник. Килимом? Яким? Білим означає ознаку колір цього килима. І це буде частина мови? Прикметник відповідає на питання, яким? Ми визначили частини мови і в другому реченні. Діти радіють сніжній зимі. Про що ж або про кого йде мова в цьому реченні? Правильно, діти, хто? Це назва предмета, який відповідає на питання хто. І це буде іменник. Яку ж дію діти виконують? Вони радіють, що роблять. Це буде дієслово. Радіють чому зимі? Зима це назва предмета і відповідає на питання, що тому це буде частина мови. Іменник. Зимі? Який? Сніжній? Сніжній опікає? Називає ознаку нашої зими, і тому це буде частина мови прикметник. Ми виконали це завдання.